Романщині впав літак, який обробляв поля. Пілот загинув. Нововведення у призначення субсидій. Донька за кордоном живе, треба наново подавати бумаги нам. Майже 33 тисячі родин у Сумах мають право на субсидію. Щорічне козацьке свято. І все те, що відбувається тут, усе приурочено цій великій даті. Калнишева рада сьогодні на Романщині. Вітаю вас, час новин п'ятниці на телеканалі ЮА Суми. На підприємстві, на замовлення якого, за версією прокуратури, працював літак, який розбився у Романському районі, зараз тривають слідчі дії. Маємо кілька кадрів з приміщення, де розташований офіс товариства. Події там поки не коментують. Мова йде про загибель пілота літака, який сьогодні вранці біля села Миколаївка обробляв поля кукурудзи і впав. Це фото з місця події. Подія сталася сьогодні в Романському районі. Повідомлення про те, що поблизу автодороги до села Миколаївка розбився одномісний літак, надійшло до чергової частини поліції десь у 10:28. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи дана інформація підтвердилась. Пілот загинув на місці події. Попередньо нам встановлено, що даний літак обробляв поля кукурудзи. По даному факту вже відкрите кримінальне провадження за статтею 281 частиною 3. Це порушення правил повітряних польотів. В рамках цього кримінального провадження ми наразі встановлюємо причини того, що сталося. На цей момент ще не встановлено, кому належав літак. Пілот, який загинув, виконував роботи на замовлення товариства «Дружба Нова» по обробці посівів кукурудзи засобами захисту рослин. Десь о 8:30 під управлінням Аксьонова літак в умовах неочевидності, ймовірно, зачепився за проводи електропередач високої напруги, перевернувся і впав на землю. Пілот загинув. Літак пошкодився, ви знаєте, він перевернувся і впав, скажімо так, верхньою частиною на землю. У нього пошкоджена кабіна, пошкоджене крило, в загальному літак би якби не розрушився. Пілот 63-го року народження. На місце виїхала наша знімальна група. Там зараз працює Анна Книж. На момент нашого приїзду на місце події завершила свою роботу група слідчих поліції і мали прибути повітряні експерти, щоб зробити відповідні заміри. Про це нам розповів черговий поліції, що перебував поруч із літаком на момент нашого приїзду. Легкомоторний літак лежить посеред кукурудзяного поля на відстані близько 1 кілометра від найближчих житлових будинків села Миколаївка Романського району. Він знаходиться на відстані близько 100 метрів від лінії електропередач. Жителі Миколаївки, з якими ми спілкувалися, розповіли, що бачили цей літак зранку. Спочатку він літав над іншим кукурудзяним полем, а потім перенісся на те поле, над яким впав. Знову відклали. Судове засідання по справі Владислава Павлика перенесли через відсутність одного з адвокатів чоловіка – Сергія Рижова. Про відкладення розгляду сьогодні клопотав другий захисник обвинуваченого. За його словами, Сергій Рижов на лікарняному. Рижов ознайомився з матеріалом кримінального провадження. У нього є з телефоном спілкувалися якісь клопотання стосовно цього розгляду в юридичній частині. Тому я просив всіх учасників зрозуміння віднестись до даного клопотання. Бажаю вам мати обох захисників на засіданні, щоб вони, так би мовити, права на захист були повністю захищені. Сторона обвинувачення проти клопотання адвоката не заперечувала. В разі, якщо підозрюваний обвинувачений просить, щоб присутні були усі захисники, попередні засідання 5 липня також відклали через відсутність одного з захисників – минулого разу Володимира Кругляка, який був сьогодні. No comments, це вже якась тенденція у цих людей, постійно відкладати щось на потім, на потім. Такі справи вирішуються просто гораздо швидше. Сьогодні до суду прийшла потерпіла – 16-річна Карина Житник. Я почуваю себе краще. Мене один раз відпустили до магазину. Наступне судове засідання відбудеться через місяць – 13 серпня. Діана Крахматова, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Це справа заступника начальника Сумської виправної колонії. За версією слідства, 9 лютого цього року на вулиці Романській автомобіль, яким за тимчасовим посвідченням керував Владислав Павлик, збив 16-річну Карину Житник. Вона переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок аварії дівчина 17 діб була у комі. Владислава Павлика звинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження. Йому загрожує від 3 до 8 років за ґратами. 22 березня цього року Владислава Павлика оштрафували на 10 200 гривень за керування автомобілем у нетверезому стані. Патрульні затримали чоловіка у грудні минулого року. Нове введення у призначенні субсидій. У Сумах розповіли, хто за новою постановою від Кабміну не отримуватиме субсидії. Це стосується, зокрема, тих, хто понад 2 місяці проживає за кордоном. Донька за кордоном живе, треба нам подавати бумаги, нам папери ці. Не знаю, наново подаю, коли виписалася, питають. Була субсидія, тепер нема. Навіть і на літо нема субсидії. 2 пенсіонера проживаємо, але субсидії на літо немає. Із числа внутрішньопереміщених осіб орендарі мають право тепер до нас звертатись без договорів оренди на підставі заяви про призначення субсидії і акту обстеження буде відбуватись призначення. Друге головне – це право на житлову субсидію не матимуть навіть за рішенням комісії ті домогосподарства, які проживають у житлових приміщеннях, індивідуальних будинках, де площа більше, ніж 200 квадратних метрів, і квартирах, де площа більше за 120 квадратних метрів. Далі ми визначаємо тільки за рішенням комісії, тобто на загальних підставах права на житлову субсидію не матимуть ті домогосподарства, де будь-хто з зареєстрованих або членів сім'ї має у володінні транспортний засіб, якому є менше ніж 5 років. На 1 липня мають право отримувати житлові субсидії 32 618 родин. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини. За інформацією начальника управління департаменту соцзахисту населення, отримати субсидію не зможуть і ті, хто офіційно не працював за 2 місяці до подачі такої заяви. Для сумчан існує гаряча лінія з питань субсидії. Контактні телефони ви зараз бачите на екрані. Я надзвичайно позитивно оцінюю прагнення до уряду зробити більш жорсткими критерії, а саме враховувати не лише наявний дохід, а й певні майнові критерії. Такими критеріями, ну, найголовніше було визначення там наявність квартири понад 120 квадратних метрів, будинка понад 200 квадратних метрів, там машину новіше, ніж 5 років. І ну, якщо людина не працює, вона повинна стати на біржу зайнятості. Вона навіть не міг передбачити всіх нюансів, тому несправедливо, що буде комісія. От корупційний ризик в тому, що все-таки це людський фактор. І не завжди комісія може бути об'єктивною, ну, але яким чином по-іншому це зробити, мені сказати важко. Перерахунок платежів за газ зроблять мешканцям 14 сумських багатоповерхівок. Про це стало відомо під час наради при обласній адміністрації за участю працівників Сумигазу, мешканців, влади, громадських організацій та контролюючих органів. Перерахунок здійснять в будинках, яким протягом 1,5 року нараховували за газ по максимальній нормі споживання за відмову поставити загальнобудинковий лічильник. У цьому будинку по вулиці Харківській мешканці 1,5 роки платили за газ по граничній нормі споживання – 9,8 кубів на людину. Все почалося з того, що при встановленні загальнобудинкового лічильника люди вимагали призначення 2 балансоутримувачів замість 1. Вони складають на нас акт, нібито ми не хочемо цей будинковий лічильник. На комісію нас не викликали. Вони нам надсилають повідомлення. Оскільки ви не погодилися поставити лічильник будинковий, ми вам встановимо граничну норму. 9,8 на особу, яка має плиту газову і стояк гарячої води, тобто централізоване водопостачання гарячої. Там ті, у кого нема, там більше ці граничні об'єми. Це, ця норма застосовується, цей об'єм застосовується як до порушників. Тобто, якщо я взагалі порушив, зірвав пломбу, мені ставлять цей об'єм. Но виникла ситуація, коли люди не порушували, їх визнали порушниками, і вимога наша була сьогодні – документ, яким скасовується саме їх визнання як порушниками. Вони платили 9,8, і в них там по 2, по 1,5 тисячі перерахунку зараз буде.
Таких будинків по місту 14. Це один із них – на Харківській, 46. Його мешканцям також нараховували максимальну суму за газ, як порушникам, які відмовилися від лічильника. Якщо нас покарали на підставі якогось документу, нам потрібен документ, в якому ви б сказали: «Вибачте, ми не праві. Ось лист, що ці акти ми скасовуємо. Ми склали їх з порушеннями. Ми вам гарантуємо, що повернемо всі ваші гроші, які ви проплатили, і все. Більше ніяких претензій немає». Ситуацію вивчила Національна комісія регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Її висновок був озвучений на нараді при обласній адміністрації. Встановити максимальний рівень оплати суми газ мав право, згідно з кодексом, прийнятим на основі Закону України про ринок природного газу. В кодексі сказано, у разі відмови споживачів від встановлення за рахунок та за ініціативою оператора ГРМ можуть застосовуватися граничні норми. Гранична норма може застосовуватися тільки в тому випадку, якщо на кожного споживача складений акт про порушення. В кінці 2018 року були прийняті зміни до закону, і чітко було прописано, що ПАТ «Сумигаз» не має права самовільно встановлювати загальнобудинкові лічильники без згоди співвласників. І про не якусь згоду вже нічого річ не ведеться. А щодо кодексу, то кодекс, будь ласка, давайте будемо називати правильно підзаконним документом, який не є кодексом в тому числі. І в даній вимозі він не відповідає чинному законодавству. В квитанціях за июль місяць не буде граничних норм і будуть зроблені перерозчети по всім домам, по яким вони ще були. Перерозчет буде зроблений в цьому місяці, і ні єдиного дому в області не буде з граничними нормами. Олена Рашевська, Сергій Сурков. На часі новини. Відповідно постанову Кабміну з 19 серпня минулого року соціальна норма споживання природного газу за відсутності лічильника становить 3,3 кубічних метри на людину. Глухів із бюджетом учора ввечері за нього проголосували депутати міської ради. Для цього зібрали позачергову сесію. Участь у засіданні взяли 27 обранців із 34, які складають раду. Почали сесію з виступу міського голови. Поки у нас не бюджету, ситуація в нашому місті зараз дуже критична. Не можуть бути виплачені в повному обсязі зарплати лікарям. Перші класи не можуть бути підготовлені до початку нового навчального року. А інклюзивний центр для дітей з обмеженими можливостями також не може бути готовий. Тому ми вирішили зібрати позачергове засідання сесії нашої міської ради для прийняття бюджету в екстремальних умовах. За словами головного фінансиста міської ради, до проєкту рішення, що виноситься на голосування, внесли правки. Збільшено видатки на придбання житла для лікарів на 150 тисяч, загальна сума 450 тисяч. І 53 600 – це програма «Правопорядок», яка також була затверджена на сесії, там 11 комунальні послуги і 5 прикладів. Екс-міський голова Глухова і керівник фракції «Воля народу» так позначив свою позицію щодо пропонованого документа. От проект бюджету 19-го. Ось проект бюджету 19 січня, від якого ви убігли. Зробили перерву і, слава Богу, бо у бюджеті не було і частки тих грошей, які зараз закладені на лікарів. Я буду голосувати його, тому що він підтверджує бюджет 1 березня, проголосований в стінах цієї будівлі розумною більшістю, яка бюджетом займалася. Документ проголосували одноголосно. Нагадаю, 1 березня цього року частина депутатів проголосувала бюджет міста на східцях міської ради. Мішель Терещенко відмовився його виконувати. На нього подала до суду представник фракції «Солідарність». 11 липня Сумський окружний адміністративний суд відмовив позивачеві у задоволенні скарги. Щорічне козацьке свято Калнишева рада відзначають сьогодні у селі Пустовітівка на Романщині. Присвячено воно 327-річчю від дня народження останнього кушового отамана Запорізької Січі Петра Калнишевського. Святкування почали о 9 ранку. Як все було, розкаже Юлія Ніколаєва.
Поклали квіти до пам'ятника Петру Калнишевському і відкрили місто майстрів. Загалом представили 12 локацій у цьому напрямку. Тут і вишивка, і обідки у техніці канзашів, вироби із стрічок, і витинання, вироби з дерева, роботи з бісеру тощо. Вишиваю нитками. Зразу шила муліне, бо було не дуже дороге. Тепер дуже дороге муліне, тепер акриловими нитками. Шию ще в школу ходила, бабуся мене учила. От, так що, так я і до цих пір. Більш професіонально це років 3. Сама через інтернет навчалася, потім вже сама, що придумаю, ну, в основному сама придумаю. Ми на виставку привезли витинанки наших гуртківців. Як ви бачите, витинанки виконуються із кольорового паперу, прикладаються на картон. Ми їх вирізаємо ножичками та манікюр та лезвійкою. Окрім майстер-класів у містечку, робили фото з тваринами. Останні солом'яні – корова, півень, коза, горила. Плетемо із розу, плетемо 35 років. Значить, займаємося всією сім'єю. Плетем картузи, брелі, лапті, сумки із рогозу. Вироби, що ви бачите, цим займаюся десь 2 роки. Роблю, щоб люди сідали на них, щоб фотографувалися. Інша локація свята – імітація куренів часів Запорізької Січі. З 32 сільських рад району виставили їх 11. Ми вибрали іменно козацький курінь, як в старовину будували. Хоча я, чесно сказати, приїхали вчора будувати курінь, як подивилися, що кругом такі палатки привозять, дуже розхвилювалися. Ну, украсили сьогодні в козацькому народному стилі. Будемо пригощати варениками з картошкою, з капустою, шашликами, пирогами, кашею, звісно. Це наша історія, це наш народ, це велика слава і заслуга, звичайно, останнього кошового атамана. І тому ми все ж приурочимо, звичайно, йому. Ну, ви ж розумієте, що це історія. І тому і курінь, і все те, що відбувається тут, усе приурочено цій великій даті. І ми, звичайно, як і вся громада кожної сільської ради, раді представити свій курінь. Збирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, я морозу, дай не боюся, завтра розіб'юся. Ой, я погоду, дай не боюся, завтра зубернуся. Також співали пісень, пригощали кулішем і розважали кінним театром. Я привіз артистів, і тому там артистів я бачу дуже часто, а коней не завжди, це просто зараз, як скоро будуть красні книги. Святкування у селі Пустовійтівка Роменського району триватиме впродовж 12 годин. Завершаться заходи о 9 годині вечора феєрверком. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, на часі новини. Охтирський футбольний клуб «Нафтовик Укрнафта» позбувся професійного статусу. Про це йдеться на сайті професійної футбольної ліги. 11 липня цього року ФК «Нафтовик Укрнафта» не подав заявку футболістів та тренерського штабу на сезон 2018-2019 років і не підтвердив участь команди у змаганнях другої ліги. Керуючись відповідними пунктами статуту ПФЛ, футбольний клуб «Нафтовик Укрнафта» виключено зі складу ПФЛ. «Нафтовик» було засновано у 1980 році. Двічі команда представляла Сумщину у вищій лізі національного чемпіонату, двічі вилітала до другого, востаннє у минулому сезоні. Тричі охтирчани виходили у чвертьфінали Кубку України. На цьому з вами прощаюся. Бажаю гарної п'ятниці. До зустрічі. Хай щастить!